А ти вкопуєш? Ось так нерідко доводиться заблукалим лижникам робити собі укриття від вітру у снігу. Якщо людина попала в заметіль сильну і вже не може йти далі, і не виходить, то вона має по максимуму, скільки може, викопати яму, щоб там хоч передухнути 2-3 години. Ну а щоб не змерзнути, потрібно розпалити багаття, радять рятувальники. Для цього турист обов'язково повинен мати при собі сірники, сухий спирт чи шматок свічки. Спирт ношу все з собою. Дві коробки сирників. Треба їх завернути в целофановий мішок, щоб вони не промокали. Знадобляться і кілька гілочок. Їх можна знайти прямо в лісі. Шукати сухі гілки, щоб були. Не мокрі, бо з мокрих тяжко розкласти багаття. Суха гілка легко ламається, а коли сира, так вона не ламається так легко. З тонких гілочок, потім все. Наступний крок – сніг трохи притоптати. Просто буде вогонь буде горіти і буде танути сніг під ним. І буде вода. Також кожен турист повинен мати у своєму рюкзаку і карту компас, смартфон, пауербенк, каремат, запасні шкарпетки, бажано маленьку пилу. Не припиняють нагадувати рятувальники. Ці речі допоможуть вижити в горах. Ну а ще нерідко рятують життя заблукалим ось такі будиночки. У нас 10 відділень в області. В кожному відділенні є своя зона дії. Влітку наші рятувальники обходять всю територію, і ми стараємось на зимку запастися дровами, щоб потерпілі, які попадають в ситуацію, мали сухі дрова у хижинці. Вийти на правильний шлях нерідко допомагають і ось такі вказівники, які інколи, на жаль, хтось нищить. Кидають в рів, щоб його було не видно, і тоді людина, можна сказати, людина, яка заблукала, вона не знайде вона. Тобто єдина надія для врятування самої себе зникає. Та вже незабаром у Карпатах планують встановити аж 300 нових табличок вже чеського зразка. Зробити це планують завдяки співпраці з Пардубіським краєм. На таких вказівниках будуть номери телефонів рятувальних служб та інформація про місце знаходження. Потерпілий попадає в ситуацію. Буде табличка із координатами, з усім, з номерами телефонів. Якщо є зв'язок, він телефонує, говорить нам, я біля таблички 0010. Ми вже знаємо, де він знаходиться, направляємо сюди рятувальну групу, і вони його рятують. Перші 150 нових вказівників планують встановити вже цього літа. Розмістять їх в місцях, де туристи губляться найчастіше. Ну а до кінця наступного року табличок стане вдвічі більше. Закарпатські ж рятувальники кажуть, завдяки таким вказівникам туристам буде простіше знайти шлях. Ну а загублених в горах стане значно менше.